Знову біла церква у скорботі. Знову ми прощаємося із героєм, що віддав найдорожче – своє життя. Віддав за нашу з вами свободу, за майбутнє наших дітей, за те, аби всі ми відчували себе вільними людьми. У російсько-українській війні загинув наш земляк, молодший сержант Збройних сил України Андрій Саєнко. Андрій майже рік тому був призваний у лави нашого війська та виконував бойові завдання на фронтах цієї нічим не спровокованої війни. Боронив нашу землю і загинув від мін окупантів на Запоріжщині в районі населеного пункту Роботине. І сьогодні в цій російсько-українській війні, в цій нерівній війні, в війні між добром і між злом, між правдою і неправдою, між волею і рабством, у цій війні Андрій взяв зброю в свої руки і пішов захищати рідних його серця людей. Перш за все, маму, рідних, друзів і всіх нас з вами, дорогі брати і сестри. Ми дякуємо кожному нашому воїну. Пам'ятаємо усіх, хто повернувся додому на щитах, і маємо підтримувати їх рідних та близьких. Також ми маємо невпинно допомагати і тим, хто прямо зараз кує нашу перемогу на полі бою. Донатити, волонтерити та підтримувати кожного героя – основна задача тих, хто в тилу. Бо інакше не можна. Інакше ми втратимо усе. І кожна жертва цієї війни буде марною. Слава усім полеглим воїнам світла. Слава і вічна пам'ять Андрію Саєнку.